Пік чи плато? Насправді хотілося б вірити, що це вже є плато, і підемо ми далі на спад, але дуже важко прогнозувати. Ви бачите, динаміка захворювання в різних країнах, вона дуже суттєво відрізняється. І за тими прогнозами, які були ще 2-2,5 місяців тому, і американських, і британських дослідників, в Україні станом на кінець квітня очікувана кількість захворілих мала бути близько 200 тисяч, трошечки більше, з кожен день з додаванням 13 750 випадків. Але ви бачите, в Україні ми маємо 390-500 трошечки випадків. Тобто, в принципі, ми випереджаємо в позитивну сторону навіть прогнози оптимістичні. Уточнимо формулювання, тобто у нас набагато менше захворюваність, ніж прогнозувалося. Так, набагато, в десятки разів менше, ніж прогнозувалося, так. Це тому, що карантин? Я думаю, що карантин має певний вплив, дійсно. Бачимо країни, які не впроваджували карантинних заходів, ну, наприклад, та сама Білорусія, там, де населення в 5 чи навіть більше разів менше, ніж в Україні, кількість захворілих набагато більше. А у нас, я впевнений так, що за рахунок карантину ми маємо менше 10 тисяч на сьогоднішній день випадків зареєстрованих.